За добу одну пожежу спричинили ворожі обстріли в Узюмському районі області. О пів на десяту рятувальники з Куп'янська виїздили на обстеження приватного дому володіння у селі Подоли Куп'янської громади, яке обстріляли російські загарбники. Внаслідок терору мирного населення загинув власник обстріляного дому володіння, а його дружина зазнала поранень. Пожежі в даному випадку не зафіксовано. Через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі на твердому паливі 55-річний чоловік отримав опіки. Подія сталася у 19:30 у приватному житловому будинку за адресою Харківський район, Люботинська громада, село Санжари, вулиця Травнева. На момент прибуття рятувальників в оселі горіла одна з кімнат на площі 20 квадратних метрів. Постраждалий отримав незначні опіки обличчя, коли намагався самостійно загасити полум'я. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 49 вибухонебезпечних предметів.